Це лабораторія відцифрування Державного архіву Миколаївської області. Перш ніж документи надходять до цієї кімнати, працівники архіву і сховищ беруть необхідні справи. Далі працюють над їх обробкою. Вона може тривати від 20 хвилин до 4 годин. Ми перевіряємо кількість сторінок, стан справ, актуальність інформації. Справи в коробках, в картонажах, в порядку, в якому вони розміщені на стелажах, тобто від першої до останньої, надходять до робочих кімнат, де оператори здійснюють сканування. Після обробки справи в картонажах передають операторам-сканувальникам. В одній коробці може бути від 5 справ і більше. Кожен оператор робить приблизно 2000 кліків, щоб ви розуміли. Клік – це кадр в розвороті, тобто це аркуш і його зворотня сторона. Тобто ми беремо аркуш перший, зворотня сторона другого документу, перевертаємо наступний клік. Кожен кадр – це кадр максимальної якості. Наприклад, на цьому сканувальному обладнанні один кадр, один клік займає 72,5 метри. Шляхом елементарних розрахунків ми з'ясували, що закладені 2,5 мільйони кадрів, 2,5 мільйони кліків на цей проект орієнтовно займуть на наших серверах 177 терабайтів. Усі відцифровані матеріали публікуються на офіційному веб-сайті Держархіву. Там є рубрика «Науково-довідковий апарат», яка постійно оновлюється. На сьогодні на сайті розміщено всі описи до революційного та радянського періодів. Ось, будь ласка, відкривається файл, оцифрований в форматі JPEG, має гарну якість, можна збільшувати зображення, можна зменшувати для зручності. За весь період, а це майже 10 років, було оцифровано всі описи дореволюційного періоду, радянського та 90% описів колишнього партійного архіву. Якщо детально, то це майже 7 тисяч описів радянських, 300 описів дореволюційних і 3 тисячі описів партійного періоду. 21 жовтня 2020 року між Держархівом Миколаївської області та корпорацією Family Search був підписаний меморандум про співпрацю. За договором Державний архів Миколаївської області надає дозвіл представникам Family Search до документів, доступ до документів і надає дозвіл на здійснення їх оцифрування. В свою чергу від Family Search ми отримуємо цифрові копії для подальшого їх використання. Проєкт розрахований на два етапи. На першому етапі виконання робіт передбачено оцифрування масиву документів до революційного періоду, тобто до 1917 року. Заплановано до оцифрування документи 171 фонду. Це трохи більше 2 мільйонів аркушів. На другому етапі під оцифрування підпадають документи вже і після революційного періоду. Там майже 2 мільйони аркушів справ будуть оцифровані. Орієнтовний час виконання робіт за проєктом – 417 робочих днів. За цей час Державний архів Миколаївської області має відцифрувати більше 4 мільйонів аркушів архівних документів, без урахування зворотів. Ніна Була, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.